Всім привіт! Вітаю вас на каналі Mr. Wood Channel One. І сьогодні хочу вам показати розпаковку і обзор машинки для стрижки Philips серії 500. Як бачите, я в такому, такій упаковці. Технічні характеристики. Це в нас, вона може працювати від акумулятора. Не боїться води, можна мити під водою. 75 хвилин роботи. За 8 годин повна зарядка йде. Тут. Також у нас є лезвія, ми можемо регулювати від 0,5 мм до 28 мм. Отак. Все гарно запаковано, так більше тут нічого немає. Інструкція, як бачимо, на різних мовах. Блок живлення. Заряджати. Довжина шнура, зараз подивимось. Досить довгий, це приємно. Також в комплектації йде щіточка для чищення машинки. Насадки, одна насадка. Друга насадка. Як бачимо, ця насадка від 16 до 28 мм. Також сама машинка, тут має бути третя насадка. Ця насадка сама менша. І ця насадка в нас від 3 до 15 мм. Надіюсь, вам видно. Дуже зручно тримати в руці. Регулювання довжини відбувається за рахунок повороту. Як бачимо, наші при повороті піднімаються і довжина збільшується. Також, як ви можете бачити, стоїть захист. Це так знімається, що ця машинка не була використана. Так знімається. Також вам хочу включити її, щоб ви почули рівень звуку, як машинка шумить при роботі. Шум досить стандартний і досить тихий. Гніздо для зарядки. Сама машинка, лезвія самозаточуючі. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі під цим відео. Всім дякую за перегляд.